Співробітники регіонального офісу водних ресурсів пояснили, чому вчасно не відкрили шлюзи на Іводці, що зараз відбувається на річці. Росіяни обстріляли село Чернацьке середину Буцької громади, куди влучили. На Лухівщині затримали двох чоловіків, які промишляли незаконним порубом дерев. Росіяни продовжують нищити цивільну інфраструктуру на півночі Сумської області. Цього разу дісталось село Чернацьке, що у середину Буцькій громаді. Як повідомляє оперативне командування «Північ», сьогодні з 5 ранку до 5.15 зафіксовано 20 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджена інфраструктура населеного пункту, будинок культури, дитячий майданчик та 5 приватних будинків. Зазначимо, що село Чернацьке знаходиться за 5 кілометрів від кордону та за 4 кілометри від центру громади міста Серединобуда. Двоє мешканців Лухівщини відповідатимуть за незаконний поруб дерев. Поліцейські виявили їх злочинний промисел на околиці одного з сіл. Зазначається, що спільники на той момент вже встигли спиляти 8 дерев. Як повідомляє поліція Сумської області, одному з затриманих 62 роки, другому – 25. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 246 «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання та збут лісу» Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає максимальне покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Через закриті шлюзи на річці Іводка вода під час весняного паводку вийшла з берегів і розмила ґрунтову дорогу на околиці Ямполя. Поток води пішов старим руслом річки, яке кілька десятиліть тому перекрили для будівництва гідроспоруд. За поясненнями, ми звернулись до регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області, на балансі якого і знаходиться осушувальна система на Іводці. У рівень води в річці піднявся і вода знайшла собі, так би мовити, понижені ділянки, пішла в отход. Тут є, якщо на карті подивитися, такий затон. І пішла по старому руслу. Є пост гідрологічний на річці Іводка, в районі села Івод. На вчорашній день, значить, вода навіть на спад пішла. Вчора за добу мінус 22 сантиметри. Загалом із 20 лютого плюс 16 сантиметрів. За весь час спостерігання за весняними водопіллями найнижчий рівень спостерігався 263 сантиметри. Зараз він 251. Тобто взагалі ніяких посилок до того, що там якась можлива надзвичайна ситуація виникне на річці, не було. За словами пані Анни, шлюзи на Іводці спеціально залишили закритими для того, щоб вода наповнила систему каналів. Щороку ми наповнюємо канали, так? Там же ж є в районі осушувальної системи Іводка пожежонебезпечні ділянки, так, з торфовищами. І для того, щоб влітку було менше проблем із їхнім загоранням, наповнюємо канали для того, щоб там прилягаюча територія була у зволоженому стані. Плюс інший фактор – це, звісно ж, як природня перепона, так зараз під час воєнного стану, самі розумієте. Анна Чайка зазначає, що шлюзи і досі закриті, бо можливості дістатись до них зараз немає. Він зараз знаходиться в закритому положенні. В даний момент, я так розумію, я спілкувалася із представником громади, що туди зараз не під'їхати до самого шлюза, щоб його відкрити. Вони нам готують лист, щоб ми відкрили його, тому як тільки вода трохи зійде і буде можливість туди доїхати, і шостки у нас там є ще люди залишилися, приїдуть його, привідкриють. Тим часом ямпільчани вирішили самостійно засипати розмиту дорогу. Люди побоюються, що водойма на затоні буде втрачена, а тому докладають зусиль для її збереження, говорить Дмитро. Ну, ми вже працюємо тут третій день, виходить, у перший день багато було людей теж. Прийшли, побачили, що тут розмило, зібралось добровольців багато, от це ж техніки, звісно, мало, так би побольше б засипали. Ну, всі добровольні, ніхто нікого не заставляв.
Прийшли, побачили, що розмило, треба засипати, бо до дамби не добратися. Тут ще телефонний кабель треба, щоб як-то не порвало його. Роботи ще багато, да. Ще засипати і засипати. Було б побільше техніки, звісно, і добровольців, щоб всі кучкою, гуртом заділили все побыстрее. Останніми днями до робіт долучилась і місцева влада. Від мешканців були звернення. Ми на минулому тижні виїздили на місце і дивилися, яка там ситуація. Там склали відповідний акт про те, що дійсно пошкоджено деяку територію. От, ну, на основі цього акту вже почали діяти. Тична рада надала допомогу, направили туди 2 одиниці техніки для того, щоб допомогти населенню відновити те, що можливо відновити. Для довідки, осушувальна система «Іводка» була побудована в 1978 році і складається з 28 гідроспоруд, серед яких 7 шлюзів. Загальна довжина каналів перевищує 32 кілометри, а площа осушення сягає 2 тисячі гектар. Вот он. След света. Вон крыло я вижу. О, нашел! Герань! Да! Як інформує Сумський гідрометцентр, у ніч на 29 березня у нашій місцевості можливий невеликий дощ, місцями зі снігом, день без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер вночі південний, а вдень західний 7-12 метрів за секунду. Вночі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів Цельсія, вдень від 0 до плюс 5 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, прохолодна погода збережеться і 30 та 31 березня. Ці дні по області без істотних опадів. Температура повітря вночі – мінус 1, мінус 6 градусів, день – плюс 6, плюс 11 градусів Цельсія.